Мої вітання. В ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії В'ячеслав Геращенко, заступник декана Києво-Могилянської бізнес-школи. Я вас вітаю. Доброго дня. Вітання, Миколаю. Так, ми трошки докладніше про те, що ви місцевий уродженець, ще поговоримо. Кілька днів ви працювали разом з колегами в Миколаєві. Над чим саме? Так, ми в Миколаєві в зв'язку з навчальною програмою Києво-Могилянської бізнес-школи. Це системні довгі програми, дворічні програми для власників бізнесу і для топ-менеджерів, управлінців високого рівня. І у нас є під час навчання обов'язковий виїзний так званий модуль в Україні і за кордоном. В даному випадку цей модуль, сценарій цього модулю відбувався в Миколаєві. 25 власників бізнесу з різних куточків України і з різних сфер бізнесу, якщо можна так сказати, в Миколаєві досліджували миколаївський контекст, проводили зустрічі з бізнесменами, з політиками, з представниками інтелігенції і робили свої гіпотези відповідно до навчальних методик, які вони проходили під час навчання в Києві. Така місія, от тактично така місія у нас навчальна. Це представники різних сфер бізнесу? Абсолютно, так. Да. Це дорослі люди. MBA-програми Києво-Могилянської бізнес-школи – це для дорослих людей, мається на увазі не для молодих студентів. Це люди з досвідом, це критерії відбору. Середній вік – 37 років, якщо можна так говорити, з різних куточків – Київ, Одеса, Полтава, Житомир, ну, отже, вся Україна. Вона не представлена вся в цій групі безпосередньо, але якщо йдеться про наш загальношкільний контекст, це, як правило, вся Україна в різних пропорціях. І якщо так не заглиблюватися дуже щільно і не рекламувати цей процес, тим не менш, чим цікавить бізнесменів цей статус, такі навчання? Що воно їм дає? Так. Програма здизайнована таким чином, що людина під час програми має для себе знайти механізми для відповіді на питання «що далі?». Отаке концептуальне, якщо хочете, філософське питання, перед яким опиняється доросла людина, успішна людина. Що далі? Зі мною, як з особистістю, з моїм бізнесом або з бізнесами, з компаніями. Як далі з точки зору стратегії? І з ким далі, з точки зору команди. Отже, отаке величезне «що далі» – це питання, яке виникає у успішних управлінців. І ну, ми створюємо умови, середовище, де вони можуть знаходити самостійно, знаходити свої відповіді на такі питання. І формувати, сценарувати своє майбутнє, майбутнє своєї компанії, свого оточення. Ну, до бізнесменів, до бізнесу, до економіки ще точно повернемось. А зараз пригадаємо знову-таки, що ви миколаївець, хоча, я так зрозумію, не дуже часто буваєте тут, і тим не менш. Про перспективи Миколаєва. Тут є економічні перспективи, соціальні, побутові. Зміни відчуваєте, коли приїздите останніми роками? Про зміни зараз скажу, але хотів би дійсно повернутися до того, що 50 років назад я народився в Миколаєві, тут жив, ходив в садочок, вчився в середній школі 5-7, закінчив. Потім вчився в військово-космічній академії, був офіцером на космодромі і під час розвалу Радянського Союзу повернувся в рідне місто і в Україну. І більше 20 років займався тут бізнесом. 6 років назад на запрошення декана бізнес-школи я виїхав в Київ для викладання певних курсів і ведення MBA-програм Києво-Могилянської бізнес-школи. Щодо вашого питання про перспективи, да, і про зміни, відповідно. Так. Ну, відразу хочу сказати, що ми всі так стереотипно зміни сприймаємо як щось позитивне. Але зміни – це частина змін можуть бути позитивними, отже, це розвиток, а частина змін – деградаційні. Деградація – це теж зміни. І якщо ви говорите про розвиток, звісно, да, про позитивні… Ну, в принципі, що змінюється, я спитав. Що так. Змінюється? Що змінюється? Чи помічаєте зміни? Окей, я би трошки по-іншому. Хотілося б, щоб зміни і розвиток в рідному місті відбувалися бурхливо і масштабно.
Чому я так говорю? Бурхливо і масштабно. Тому що стан життя людей в місті Миколаєві, який не є виключенням по українському контексту в цілому, як на мене, такий, що ми не можемо бути задоволені якимись косметичними змінами. 10% плюс, 20% плюс і так далі. Стан такий, що зміни мають бути масштабні і в рази. А для цього мають бути підготовлені люди. Зміни, тим більш масштабні, самі відбуватися не будуть. Деградація буде відбуватися самостійно. Не потрібно навіть прикладати зусиль. Зміни в рази зі знаком плюс. Приклади у світі. В світі їх багато. Я можу їх наводити. Маєте на увазі якийсь невеличкий термін, так? Кілька років і радикальні зміни. Це про роки. Наприклад. Ми, наприклад, вивчаємо кейс міста в Іспанії Більбао. Дуже схоже, до речі, до Миколаєва, так співпало. 400 тисяч людей, суднобудівне місто в минулому. Зміни відбуваються в зовнішньому контексті, падає економічна активність. Безробіття і так далі, тому подібне. Дуже, дуже схожий контекст. Отже, ми не є одинокі в світі зі своїми проблемами, про які ми з вами дуже добре знаємо. Мер, команда, спільнота, бізнес, хороші стратегії і результати вражаючі. Цей кейс просто потрібно вивчити за там 2-3 хвилини, ми з вами точно його не проговоримо. Завдяки чому? Ви вже перелічили команда, мер, бажання, що нові галузі, нові підходи? Багато дуже нелінійних рішень. Те, що я пам'ятаю з кейсу, там багато хороших рішень. Але те, що я пам'ятаю, це створення агенції стратегічного розвитку міста. І не просто формальне створення, а наповнення сенсом, процесами і так далі. Це стратегічні вибори. Місто має бути не індустріальним, постіндустріальним. Це наповнення, серйозніше наповнення культурної складової, будівництво музею сучасного мистецтва, ініціація творчого потенціалу людей, креативного потенціалу людей, ревіталізація річки, яка проходить приблизно в такій самій конфігурації, як і в Миколаєві. Ревіталізація, нагадайте. Оживлення. Очищення, прибирання. Віта життя. Віта життя, да. Ревіталізація і приведення річки до свого екологічного. Пожвавлення, сказати. Пожвавлення до природнього стану. Тому що так само багато заводів, портів і так далі. І річка була інструментом економічної діяльності і фізичної діяльності людини. От. І інтереси річки були на 10-му, я так думаю, місці. Отже, перенос цих пріоритетів, озелення міста, дуже, дуже серйозно, там буквально з рекордними показниками на квадратні метри, на душу населення і так далі. Ініціація 4 кластерів, це концепції стратегічного розвитку регіону, кластерна економіка, кластерна політика. І знаєте, і створення візії, що таке візія для будь-якої системи, це образ бажаного майбутнього там, на 5, на 10, на 20 років, в залежності від масштабу архітектора стратегічного, хто про цю візію мислить. І коротко, візія виглядала так, що місто Більбао – це місто, де здійснюються ваші мрії. Отже, я молода людина, по-своєму молода, в мене є мрія стати фотографом, там, наприклад, да, або працювати там в арті, в креативі, або на інженерії якісь. І там створюються такі умови, що людина може реалізувати свій потенціал. Богом даний або набутий під час виховання, навчання і так далі. Отже, якщо говорити знову про місто, в тому числі і про Миколаїв, єдине, що має бути в фокусі еліти, міської влади – це людина. Людина по-великому. Не людина виключно з точки зору фізіологічних потреб. Ми розуміємо, що це дуже серйозно. Безпека, житло, вода, енергія, тепло, їжа і так далі. Але людина з точки зору єдиної істоти на цій планеті, яка може розвиватися. І місто – це середовище, де людина
має і може себе реалізовувати. От з цієї перспективи потрібно дивитися на будь-яке місто. Чи то Миколаїв, чи то Нью-Йорк, чи то Париж, чи то Більбао. І тому я можу вам задати питання, як в місті Миколаєві з самореалізацією, з реалізацією потенціалу творчого, того потенціалу, який Богом даний, або батьками, дідами, ну, або накопичений. Як цим в цьому місті? Мені складно оцінювати ситуацію. Я краще ще дещо у вас запитаю. Оці зміни в Більбао, так само, якщо можливо перекласти, поки що пофантазуємо, на Миколаїв, так? Угу. От в такому, в такій багатогранності. Вони не залежать від загальнодержавної ситуації? Тобто місто має достатньо важелів для того, щоб вирішувати це все на місцевому рівні? Ні, ну потрібно надати належне відмінності контексту. Іспанія і Більбао в час оцих трансформаційних змін вже знаходились в контексті Європейського Союзу. Там включаються інші додаткові важелі, крім державних, наддержавні фонди, структурні фонди і так далі, тому подібне. Місто не живе в вакуумі, безумовно, але, як на мене, чекати ресурсів. Я навіть не ресурси мав на увазі, а можливість приймати рішення, котрі впливають на майбутнє. Тобто знаходити шляхи, нові джерела прибутків, якісь, ну, просто господарські рішення. Я думаю, є певні обмеження у будь-якої людини робити рішення, але щодо міста і до лідерів міста – хоч і є певні обмеження, але свобода вибору і роблення рішення, думаю, достатньо висока. Можна прикриватися тим, що є регламент, ми від чогось залежимо, а можна робити рішення. От. Я не думаю, що 100% залежність від якихось надструктур. І потрібно чекати, коли надструктури дадуть команду, або дадуть ресурси, або ні, дадуть рішення. Я зараз не для того, щоб якось пояснити, чому це не відбувається. Тим не менш, для того, щоб щось подібне реалізувати в Миколаєві, не знаю, в Одесі, в Херсоні, взагалі в будь-якому місті України, є можливості? Так, ресурси, абсолютно. Можливості шалені, якщо можна використати таку метафору. Можна, так? Да? Шалені можливості, я би так сказав. Але потрібно, ну і тут немає значення, яке місто. Міста живуть по законах систем. Це пункт перший. Для того, щоб система розвивалась, потрібно зробити декілька методологічних речей, а для спрощення я скажу про як мінімум одну. Потрібно створити нематеріальну структуру під назвою образ бажаного майбутнього системи. Тому що система буде рухатись в часі в будь-якому випадку. Створили ви для неї образ чи не створили? Вона сама собі створить. І цей образ може не співпадати з вашими бажаннями. Отже, це штучна робота лідерів системи, тих людей і ролей, які взяли на себе відповідальність перед іншими за те, що система буде розвиватись. Отже, яким бути Миколаєвом? Ваше бачення. Ну, тут потрібно трошки дискусії. Що є для того, щоб моделювати майбутнє? Безумовно, є потенціал людський. 500 тисяч сучасних людей. Зі своїми талантами, зі своїми бажаннями, зі своїми навичками і спроможностями. Безумовно, є те, що дано Господом Богом. І тут потрібно до цього дуже уважно ставитись, що дано Господом Богом. Безумовно, географічне положення, природно-кліматичні умови, навіть 46-та паралель, яка цінується у всьому світі, це паралель, де може произростати виноград і винник. І навіть тропічні у нас деякі. Так, абсолютно. Нормально це почувається. І річка. Давайте всі знаємо картинку міста Миколаєва з космосу, ну, з гори, да, так званий хелікоптер вів. Це півострів. Якщо там з циркулем або з лінієчкою, або в Google просто подивитися, то лінія, де стикається вода і суша в міській смузі, якщо я не помиляюсь, це приблизно 130 кілометрів. 130 кілометрів багатства. Узбережжя. Назвемо це узбережжя, але я б говорив про
про воду і сушу. Розумієте? Оцієї границі 130 кілометрів. Якщо мені не... Ну, якщо я правильно пам'ятаю і проінформований правильно, то в Україні немає жодного міста з таким параметром. 130 кілометрів отакої... Як на мене, це суб'єктивна моя думка. Це краще, ніж нафтова свердловина. Це що? Це порти? Причали? Ні, ну це не можна так буквально і конкретно перевести в якісь помилки. Проекти. Скоріш за все, і порти в тому числі. Але вода – це життя, як мінімум, метафора. І це джерело життя. З цього можна починати і на цьому можна закінчувати. І цього достатньо. Для того, щоб створювати цей образ майбутнього. Як ми цим користуємося, як миколаївці, я не знаю на сьогоднішній день. Чи ми усвідомлюємо, що це є неймовірне багатство, з яким потрібно працювати. Це потенційне багатство. Воно не є багатство в матеріалі. Воно не є багатство в грошах там, чи в чомусь іншому. Але це потенційний величезний скарб, який Господом Богом і нашою історією нам дав. Що ще? Ну, це теж пов'язано з кліматичними умовами, але вже з участю людини. Це зерно. Зерно я не маю на увазі буквально, але це результат роботи людини з землею. Ну, сільська господарська діяльність. Мільярд людей не може поїсти в світі. Просто поїсти. Я не кажу про якісь там ресторанні, меню і так далі. Я думаю, попит на цей продукт людської праці і людської творчості. От. І комбінація. Людський потенціал, природні можливості 130 кілометрів берегової смуги, сільськогосподарський потенціал. І історія, і компетенції людей, інженіринг, можливо, що ще, мистецтво, художники, які тут ви знаєте, і всі ми пам'ятаємо, що тут вкорінена ця була логіка ще за часи Радянського Союзу. Це феноменально, між іншим. Феноменально. Цей феномен потрібно осмислити і дати йому і життя, і розвиток, і так далі, і тому подібне. Ну, і от комбінації цих ресурсів. Я хотів уточнити. Ви знаєте, що в багатьох країнах приплачують, аби тільки менше вирощували. Тобто ця проблема все ж таки ще не глобальна. Не всюди зрозуміла. І нема такого перетікання цих ресурсів буквально. Ну це просто так, уточнення, що проблема є, ви знаєте. Ми ще повернемось до Миколаєва. Ми говоримо про місто, так? Більш-менш велике місто. А якщо йдеться про оці новоутворення, об'єднані територіальні громади, які зараз по всій країні створюються, що ви про це думаєте? Їх перспективи? І, ну, знову-таки, маючи на увазі, що комусь там пощастило узбережжя морське або порт, як в тому Чаківському районі, а у когось степ глухий. Тут не можна сказати от буквально, це буде добре чи погано. Це точно правильно, що цей процес потрібно активізувати і, слово експериментувати неправильно, але все ж таки, активізувати і робити цей процес. З досвіду невеличкої Естонії, я знаю, що вони оці територіальні громади переглядають вже третій раз. Іде розвиток, виникають певні проблеми, недоліки, роблять нову мапу, і роблять оптимальні оці межі. Так що це в часі, ну, такий період. Я думаю, ідеального нічого не відбудеться, будуть і плюси, і мінуси, але в процесі воно буде розвиватися, і недоліки будуть якось, я так сподіваюся, на недоліки будемо рефлексувати, будуть змінюватись границі, можливо, масштаби цих громад. От, але сам процес... Ну, ми по-хорошому приречені до цього процесу. Тобто це світовій практиці відповідає? Так, абсолютно. Я думаю, що тут маємо тільки прискорювати, оптимізувати, покращувати в часі це. Але суб'єктність, іншого шляху немає. Як на рівні людини, родини,
спільноти, країни, суб'єктність. Що стосується майбутнього, знову ж таки, Миколаєва, якщо зупинятися вже на ньому, ну ви, в принципі, гарно так змалювали, хоча, зрозуміло, часу не вистачає. І тим не менш, досвід, який вже був, які шанси знов-таки його використати, теж це містобудування? Я знову повертаюсь до логіки зміни, до логіки розвитку. Суднобудування – це напрямок, це сфера, так. Це назва окремої діяльності. В корінні будь-якої діяльності стоїть людина. Якщо не буде спроможних людей, не буде суднобудування, сільського господарства, інфраструктури, телебачення, нічого не буде. Питання людського потенціалу і спроможностей. І тут ви краще знаєте, в цій студії бувають представники управлінської еліти міста Миколаєва, ви можете оцінити спроможності людей створити трансформаційні зміни на користь громади і на користь дітей, онуків, отже, на перспективність. Від цього залежить. Тобто людина? Людина. І я би сказав, що всі розмови в контексті економіки, секторів, освіти, майбутнього, міста, села і так далі, потрібно робити через концепцію людиноцентричність. Все. Іншого варіанту немає. Людина є і причиною, і наслідком, і ціллю будь-яких процесів. Буде людина підготовлена, буде людина масштабна, спроможня. Окей, будуть ці процеси. Чи це буде суднобудування, чи інженіринг, чи мехатроніка, чи сільське господарство. В даному випадку це не важливо. Отже, місто – це про людей. Коли ми зможемо не тільки це усвідомити, але ще й цілеспрямовано діяти в цьому контексті, буде успіх. От в цьому питанні, я думаю, є регресивні, немає прогресивних, да, немає прогресивних тенденцій. Я за регрес не буду говорити, але немає, скоріш за все, такого прогресу. Але це моє суб'єктивне бачення. Масштаб людини, масштаб спроможностей. Людей, я не всіх маю на увазі. Людей, які взяли на себе відповідальність за ці зміни, за розвиток, за громаду, за спільноту. А їм їх делегували в тому чи іншому варіанті. От. Значить, це їх компетенція і мають бути спроможності зробити оці вибори стратегічні і вести місто, село, район, регіон, країну до оцього бажаного майбутнього, до перспективи в контексті, як будуть жити наші діти, наші онуки. Як перевірити, чи добре працює мер якогось міста? Задати йому просте питання. Пане міський голова, скажіть мені, будь ласка, я вже дідусь, чому мій онук може і має жити в місті Н, наприклад? Чи є причини? Якщо мер зможе пояснити причини, чому молоді люди, діти можуть жити, розвиватися і досягати успіху в контексті самореалізації, про яку ми з вами говорили, це місто потрібно обирати. Ну, я трошки випередив моє уточнення, що я погоджуюся, що від кожної людини багато що залежить, але є люди, від яких залежить більше, абсолютно, ніж від будь-кого з них. Загалом, сьогодні умови, в принципі, глобально, у нас півтори хвилинки залишається, в Україні є умови для того, щоб рухатися і зробити той прорив, про який ви казали на початку, радикальний в рази. Да, я би не хотів, щоб і ви, і миколаївці, глядачі, подумали, що я занадто оптиміст. Я реально поки людина. Що підстав не було. Підстав не було. Зараз скажу, можливо, там у когось вони з'являться. Я знову наголошую на тому, що при наявності відповідальних людей, з одного боку, плюс їх спроможностей, і ця складна комбінація має відбутися,
результати і розвиток можуть бути шаленні, в позитивному сенсі використовується слово, масштабні. Передумови є і проблеми є, ну, але ідеальних умов не буває. Ми живемо не в вакуумі, не в теплиці, ми живемо на реальній землі, з реальними людьми, з реальними змінами, проблемами кліматичними, економічними, соціальними і так далі, тому подібне. Отже, ну, будь-якому бізнесмену-підприємцю зрозуміло, без спротиву не відбувається інновації і розвитку. Ну, це його життя. Так само мають зрозуміти лідери, які відповідають за системи соціально-економічні, не тільки бізнесові. Я вам дякую. Дякую вам. Нагадаю, гостем нашої студії був заступник декана Києво-Могилянської бізнес-школи В'ячеслав Геращенко. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось. Дякую.